Сьогодні у нас буде запіканка. Знову запіканка. Запіканки я робила вже різні, але цей рецепт буде трішки відрізнятися від тих, що були. Тому що цей рецепт іде без цукру, без борошна, без манки, без нічого. Цей рецепт можна використовувати на низько вуглеводному харчуванні. Так що, кому це потрібно, і цей рецепт відноситься до здорового харчування, якби все, давайте готувати. Все тут дуже просто, багато інгредієнтів немає. Це сир, ванілька, цукрозамінник. Цукрозамінник у мене на еритролі і стевії. Молоко 100 мл, 4 яйця і все. І форма вже підготовлена до запікання. Починаємо ми з того, що ми відділяємо жовтки. Ой, не так, буде мені зручніше. Жовтки від білків. Нам треба відділити 4 яйця. Оп. І останнє. Все. Відділили жовтки у сир, білки окремо. Тепер додаємо також у сир цукрозамінник. І якщо не хочете користуватись цукрозамінником, можете додати, господі, цукрозамінник попав, можете додати бананчик. Ну, але банан – це вуглеводи. Тому, якби, не дуже. Ми ж робимо безвуглеводну. На ванілінчик, на кінчику ножа, ніякого ванільного цукру. Цукор ми не використовуємо. Також додаємо сюди 100 мл водички. І для балансу смаку нам треба додати дрібку солі. Зовсім трішки. Дрібка солі. І також ще дрібку солі в білки. І тепер весь цей сир нам треба перебити блендером. Я спочатку просто отак давлю сир, не включаючи блендер, для того, щоб він був уже мілкіший. А тоді вже перебиваю блендером. Ось така консистенція у нас вийшла. Бачите, яка шикарнюча маса. Ще забула вам сказати, в мене сир був жирний, так як я притримуюся кето-харчування, тому в мене сир 18%. Якщо ви берете жир не жирний, тому тоді треба додати сметану замість молока. 100 грам сметани. А так як у мене сир вже жирний, тому я додавала молоко. Так, і тепер нам треба просто збити ці білки до піків у таку пишну піну. Ну ось, збито в мене вже до устойчивих піку, бачите, які? Білочки чудово збилися всі. Ви вже, мабуть, здогадалися, що ми тепер будемо робити. Тепер нам треба ці білки обережно отак, дозовано, потрошку, знизу вверх, перемішуючи, і увести все в сиркову масу. Обережно для того, щоб білочки наші не опустилися. І отак все потрошку перемішуємо і додаємо. За декілька прийомів. Дивіться, яка чудова воздушна маса вийшла. І ми тепер перекладаємо її в
в формочку. Форму я підготувала зараніше, виклала пергаментною бумагою, а тепер викладаю сюди масу. Вона, звісно, буде підніматися, потім вона буде опускатися. Ну і для того, щоб якомога зробити так, щоб вона менше опускалася, тому форму треба брати не дуже велику. Тому що ви коли побачите, як вона там буде в духовці підніматися, а тоді, Боже, подумаєте, яка красива, але вона тоді, ну, по-любому вона трохи опуститься, тому формочка, ну, беріть не невелику, ось у мене діаметр тут невеликий, форма. Для того, щоб вона, от, яку ви її виклали, так, от по розміру, от така вона потім і залишиться. Розподіляєте рівненько. Духовка в мене вже гріється. Бачите, вона прям така вся маса. Вже хочеться її лизнути і з'їсти. Я вам сказала так, що духовка в мене вже розігріта. Тому ставимо десь на 180 градусів 40 плюс-мінус хвилин. Ось якраз у мене тут стоїть 40 хвилин. Зустрінемося через 40 хвилин. Підгляну трішечки, дивіться, що відбувається з запіканкою, як вона піднялася. Вона була трохи нижче форми, а зараз бачите, яка піднялася. Ну, вона тоді опуститься. Ось така вона вийшла. Впала, звісно, трошки. Ну, це ж таке, творожна запіканка. А бачили, та, яка була? І таки все одно вона падає. Збираємо пергамент весь. І перекладаю тарілочку. І зараз розріжемо, подивимося, яка ж вона на зрізі вийшла. Запечена, гарна така. О, дивіться яка. Вона теж дуже ніжна і по своїй консистенції нагадує чизкейк. Ось така. Ну і по традиції мені залишилось її трошки скуштувати, щоб вам розказати, яка вона. По цьому рецепту я готувала перший раз. Дуже ніжна. Ну що я вам скажу, на смак. Запіканка як запіканка, але дуже ніжна. А так взагалі запіканка як, ну, як запіканка. І, ну, треба враховувати те, що тут немає. Ні, я більше не їм, тому що ж мені зараз не положено. Я тільки скуштувала і все. Запіканка як запіканочка. Але ж тут немає, дивіться, ні борошна, ні манки, нічого немає. І вона чудово тримає свою форму. Ось бачите, вона розрізана і прекрасно, вона не розпадається, нічого з нею не відбувається. Прекрасна запіканочка. Тому готуйте смачного!